Діти, театр, майбутнє та минуле. Саме завтра у День театру Хмельницька дитяча школа мистецтв готує для усіх хмельничан та гостей міста цікаве театральне дійство. І сьогодні запросили людину, саме організатора цього дійства, Савченко Олена, викладач театрального відділення Хмельницької школи мистецтв, режисер театралізованого показу. Пані Олено, доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що завітали. І, напевно, я спеціально не називав назву цього твору, цієї вистави, для того, щоб ви з перших уст розповіли, що за подія завтра очікує усіх хмельничан. Ну, назва, як на мене, дуже гостра і не зовсім дитяча для Хмельницької школи мистецтв, де займаються діти. Але, ну, в наших реаліях інакше не може бути. Назва нашого театралізованого показу «Забирали в рабство рідну мову». Ми розкриваємо тему, що ж відбувалося багато віків з нашою мовою, як її нищили, як її знищували, як носіїв мови тотально і перманентно постійно знищували, але не змогли. І ми з дітьми, оскільки це наше покоління, наше майбутнє, ну, не можемо оминати таку болючу тему, тому що, ну, хто, як не наші діти, мають все це продовжувати. А оскільки ми ще й театрали, то ми це маємо зробити яскраво, професійно, так, щоб глядач побачив і красу мови, і нашу вправність, майстерність. От саме так. Пані Олена, а саме ми розуміємо, наскільки важливий матеріал та важкий. Як будувався сценарій? Ми розуміємо, що це, можливо, сукупність різних історій, різних історичних фактів. Як це будувалося і як складалося в таку основну загальну концепцію? Ну, скажу чесно, що мені побудувати повністю концепцію було дуже складно. Матеріалу дуже багато, але я собі поставила задачу не просто показати, яка ж вона, ну, неймовірно красива і багата наша мова. Тому що, ну, це у кожному вірші є, у поезії українських, у піснях. А ще показати от саме цю проблематику, з чому в нас в Україні багато російськомовних. Як воно так може бути? І що так не має бути? І діти, ну, вони самі мене, деякі діти, наштовхували, тому що коли почалась війна і ми були на дистанційці і займались сценічною мовою, у нас є такий предмет в школі мистецтв, то хлопчик, в якого родина була російськомовна, він мені буквально там за місяць від початку повномасштабної війни сказав: Олена Володимирівна, я вирішив спілкуватись українською. І думаю, ну, треба допомагати, треба тим допомагати, підтримувати. Нехай неправильно, нехай їм складно, важко. Але, ну, це треба якось все більше і більше розвивати. Хоча я бачу, багато перейшли, але є ще ті, хто не перейшов. Ото ми запрошуємо і тих, хто вже любить українську мову і нею живе, і спілкується, і думає, і відчуває. І ті, хто ще не можуть наважитись, то я думаю, що ми допоможемо. З часом, так? З часом їм буде легше, але потрібно однозначно вирішити для себе ось цей переход і просто зробити цей крок і все. Пані Олена, стосовно учасників, які приймають участь, яка вікова категорія, тому що ми розуміємо, що основні зусилля виконують усі, перепрошую, зусилля виконують учні вашого відділу. Які їхні вікові рамки, так, і як вони віднеслись до цього, і як відбувався репетиційний процес? Дивіться, це всі учні, яких я навчаю. У мене є різні класи, і по шкільним віковим таким параметрам, категоріям, це від другого шкільного класу до 11-го. Ось так багато. І, відповідно, як завдання, вправи, інсценізації, я так і будувала до тих дітей, які вони, як вони можуть, як вони вже відчувають, що вони. От старші, в мене є цілий клас випускників, ну, вони вже багато виступають і по місту, на всіх заходах, і міста, і нашої школи. Вони роблять основну таку складну частину, основне емоційне навантаження. Ну, і хочу сказати, що нехай це діти, але вони переймаються і вони відчувають. У нас є документальні факти, які ми будемо глядачеві розповідати. Я сама особисто,
ну, чесно, трошки прихворіла, коли я вникла і обирала ці факти, як її нищили. Тобто ми знаємо, що це було, а наскільки це глибоко, які були закони, які видавались укази, ну, діти переймаються цим, і діти, ми прочитали, вони, ого, аж так. Я розумію, що ми не маємо приховувати це від дітей. Це боляче, це складно усвідомити, але... Ну, діти мають знати, яка біда з цим всім була. Щоб цього не допустити. Можемо дуже ласкаво, дуже ніжно якось показувати, але воно тоді не відчується. А вони знають. Я дивлюсь в репетиційний процес, і в мене в самої від моїх же ж дітей мурахи йдуть, тому що я бачу, що вони розуміють, що вони там роблять. Репетиційний процес складний, тому що коли емоційне навантаження таке жорстке, потрібно зануритись, не просто вивчити текст, вийти і розказати, а потрібно донести, що ми робимо. Ну, були і суперечки такі, ну, я намагалася і акторські майстерності в дітях достати, щоб вони це передавали. Ну, дуже вірю, що завтра вони зберуться, у нас учора був генеральний прогон, все нормально, ми так налаштовані, адреналін у нас зашкалює. І сподіваюся, що ми нашим глядачам все, що ми вклали в це, донесемо. Пані Олена, а скажіть, будь ласка, все ж таки і театральні п'єси, і фільми, і будь-які витвори мистецтва мають свій жанр. У якому жанрі ця вистава і яка вікова категорія, на вашу думку, найдоцільніше сприйме весь цей матеріал і зможе зрозуміти якомога конкретніше, що ви як режисер та ваші актори мали на увазі? Ну, це не зовсім вистава, це от таке поняття театралізований показ. Це набір інсценізацій, пісень, навчальних вправ, які поєднані мова з рухами, з пластикою, і літературно-пластичні такі і замальовки, і композиція, де, які об'єднані однією сюжетною лінією, ось цією саме мовною лінією. Вони об'єднані все в одне ціле, і ми показуємо просто різними моментами, різними інсценізаціями, віршами інсценізованими, зримими віршами. Це все. Тому це не зовсім вистава. Жанр – театралізований показ. Воно є таке в наших таких більш вузьких колах. Здебільшого, я думаю, що немає вікової категорії однієї, яка тут може бути представлена як глядач. На завтра ми більше орієнтуємось на старшу категорію. Це будуть наші батьки, знайомі, родичі, друзі, всі ті, хто зазвичай приходять на наші покази. Але я гадаю, що і середні старші школярі – це та категорія, яка мають це бачити, які мають усвідомлювати вже, що наскільки глибоко вбивали мову разом з українцями, і наскільки цього не можна допускати, яка наскільки вона неповторна. Тобто, я думаю, що це, ну, маленькі діти, да, так, це не для них, так, тому що дуже, дуже важлива тема. Багато хто, напевно, усі глядачі завтра побачать уже готовий продукт. Проте ми розуміємо, за цим стоїть кропітка робота, і так як ви вже декілька слів про репетиційний процес уже сказали, стосовно проведеної роботи, скільки тривала підготовка саме написання сценарію, скільки вже тривала постановка, і чи під час репетиції, так як ви зазначили, що дуже часто матеріал викликав і у вас, і у дітей важкі емоції, так, важке сприйняття від того, що дійсно так було, чи, можливо, були якісь такі репетиції, які закінчувалися раніше, що ви розуміли, що на сьогодні досить, тому що емоційно ви вже виснажувалися? Ну, почну з останнього запитання. Раніше точно не закінчувались, закінчувались трішки навіть пізніше. Я все ж, як викладач і працюю з дітьми вже тривалий час, я розраховую, скільки можуть мої діти. Я знаю з їх з першого класу, я знаю, скільки вони можуть витримати, я знаю, які вони у мене сильні, бо ми вже у нас були композиції на тему війни, що відчувають діти. Я знаю, наскільки вони витривалі. Тому репетиції раніше не закінчуються, можливо, навіть і затримувались. Але
Так, це складний процес. Саме підготовка до цього показу триває близько 2 місяців. Мій особистий процес, як створення по матеріалу, триває, якщо чесно, то ще з минулого року, тому що початок війни не дав показати нам зробити минулого року показ. Він навесні, і до Дня театру ми нічого не показали, але мав бути теж з намовну тематику. Єдине, що до початку цього вторгнення ми мали більш, якось зовсім інакший настрій мав бути. Коли почалась війна, я розуміла, що я тепер точно буду робити мовний показ, але він глибший, важчий, складніший, болючіший. І в мене почалося, матеріалу дуже багато, хочеться все, все, все неможливо. Є діти, яким не можна давати, відповідно до віку потрібно матеріал давати. Але потрошки. Ми вже почали, наприклад, зі старшими репетирувати. Бачу, не те, не так. Розділяємо. Вони самі, вони досить професійні. Ми ж позашкільна мистецька освіта, але в нас по предметам ми навчаємо дітей, і вони в нас досить в театральному напрямі розвинуті. Ми ж і акторська майстерність, і сценічна мова, і сценічний рух, і тому вони іноді самі наштовхують, вони такі вправні, багато чого вміють, і тому виходить, я кажу, давайте спробуємо, отак, хочу так, пробуємо. А вони якось в процесі роботи самі іноді десь щось знаходиться. Якийсь, це творчий процес такий, який разом з дітьми. От ви вийшли на сцену, я собі це малюю. Але не всі діти щось можуть, те, що я собі придумала виконати. Дивлюсь, треба змінити. Або навпаки, бачу, що роблять краще, можемо заглибитись, можемо ще краще. Це процес. І в нас є і пісні, де ми будемо змагатися з репом Альони Альони. Тому що це і дикція, і сценічна мова, але в нас є ще і ансамбль, діти наші і співають, і в нас є концертмайстри, які з ними займаються. Тобто ми і тут їх показуємо із цього боку. Тобто отакі. Таке ще запитання, яке не стосується цієї конкретної вистави, а загалом ситуації у дитячій театральній діяльності. Можливо, я неправильно назвав, але я думаю, що близько це все розкрию. Питання про дітей. Ми розуміємо, завтра ми побачимо серйозний матеріал, який дійсно вимагає сприйняття цього. Але ж діти в умовах війни, у них є бажання паралельно виконувати якісь комічні, можливо, твори, відволікатись, тобто, чи бажання лишній раз абстрагуватися від цих подій, тому що ми розуміємо, діти є діти, і їм також це все надзвичайно важко сприймати взагалі сучасні реалії. Однозначно, їм потрібно, їх не можна занурювати лише в реалії, тому що вони в цьому живуть, вони, на жаль, в школі навчаються, то повітряна тривога, вони сидять, вони не можуть абстрагуватися, їм складно, і тому різними вправами. Навіть і в показі завтрашньому в нас є серйозні моменти, але є і навчальні вправи, де ми показуємо скоромовки, вправи з палицями, з м'ячиками, жонглювання. Тобто це те, що як ми навчаємося. І вони переключаються. В правах в класі ми переключаємося, розмови. Я знаю, що ми зараз зробили показ на серйозну, таку глибоку тему, то у нас попереду робота над випускною виставою, і там не буде війни, не буде. Це буде зовсім інакший настрій, інакший жанр, тому що життя продовжується, дітей ми маємо максимально оберегти психологічно від цієї біди, тому що їм потрібно далі рости, жити, розвиватися, пам'ятати так, щоб не допустити, але ми маємо жити ще якось, вони мають психологічно, психічно, емоційно здоровими бути. Тому ми маємо чередувати. Не можна відгородити зовсім від біди, але ми маємо їх і налаштовувати, що життя є, життя продовжується, і ми переможемо, і маємо, в нас буде абсолютно щасливе майбутнє. Ми в це усі віримо, і дякуючи нашим захисникам так і буде. Проте, про завтрашній показ, так? Чи планується він у майбутньому використовуватися в такій просвітницькій діяльності?
Можливо, у вас вже є в планах, я розумію, що важко будувати довгострокові плани, чи можливо є в планах також поїздити областю, показати, чи можливо більш детальніше, тому що ми розуміємо, що завтра у школу мистецтв, можливо, з різних причин не усі потраплять, так, бажаючи, чи можливо плануються додаткові саме покази цього показу? Я планую, ми розмовляли з нашим заступником з виховної роботи. Ми плануємо на наші школи показати старшим учням, трошечки змінимо, тому що дітям зі шкіл навчальна програма менше потрібна, саме ми композицію, яка до нашої назви підпорядкована, плануємо, можливо, якісь конкурси чи фестивалі будуть. Ще дуже так трапляється часто, коли заходи міста, вони, ми можемо це показувати, вставляти в заходи. У нас була композиція «Останнє літо дитинства», «Остання зима дитинства». Це теж, що відчувають діти під час війни, саме діти, які їхні відчуття. І коли ми робили цю композицію, ми робили її, теж для нас, для школи, але потім ці учні, вони її показували досить часто на заходах міста, на заходах школи, і тому воно так, ти от робиш, створюєш, коли є вже певний продукт, тоді вже ми дивимось, куди ми його використовуємо. Звичайно, мені б хотілося, щоб це побачили люди, адже ми дуже багато душі і емоцій в це вклали. Сил теж, воно складне, будь-яка робота якісна, вона вимагає багато роботи над цим. Тим паче творча. Творча, так, тут ще емоційний процес. Ну і, напевно, на завершення, з того, з чого розпочали розмову, і, напевно, завершення ми і цим завершимо, щоб ви ще раз проанонсували, запросили хмельничан і повідомили, де і коли, о котрій годині розпочнеться ваше дійство. Прошу. Завтра, 23 березня, до Дня театру, ми запрошуємо всіх в Хмельницьку школу мистецтв на 17-ту годину на наш театралізований показ «Забирали в рабство рідну мову», де ви зможете побачити інсценізації, пісні і літературно-пластичні композиції, які розкриють нам нашу дуже глибоку і щиру повагу та любов до нашої мови. Ну і ми, в свою чергу, дякуємо вам, що завітали, і бажаємо завтра досягнути тих усіх цілей, так, і якомога краще показати те, що ви запланували, і бажаємо вашим молодим та юним акторам якомога більше впевненості, розкутості сценічної, і якомога більше завтра викликати позитивних емоцій. Дякуємо вам. Дякуємо.